цей тиждень я провела на тренінгу з аналізу державної політики для тренерів, який організувала програма «Рада». І рада ще раз сказати, що цей захід абсолютно перевершив мої сподівання, оскільки вже, маючи певний практичний досвід із проведення тренінгів, і, власне, вже кілька років вивчаючи питання аналізу державної політики, я прийшла сюди, щоб, можливо, відполірувати та вже певні навички, але той обсяг абсолютно нового матеріалу та глибина його пропрацювання і подачі, ті техніки і методи, які ми протягом цього тижня вивчали, щиро мене вразили. Я глибоко вдячна тренерам програми за такий сумлінний підхід, за ту якість матеріалів, які вони нам надали. І, власне, виходячи з цього тренінгу, я себе відчуваю в певному сенсі новою людиною, людиною озброєною. Так? Тобто це, як до цього ти шукав певний скарб без компасу, без мапи, з певною кіркою, да? А тепер тобі дали мапу тих скарбів, компас, ще й лопату з моторчиком. Отже, я думаю, що всі мої колеги тут походяться, що ми вийшли новими знаннями і з новим натхненням змінювати щось на краще. І всі, хто був на тренінгу, це 22 агенти змін, які продовжують працювати над кращим майбутнім нашої України.